Служба безпеки України викрила злочинців, які переправляли нелегалів до ЄС. Клієнтами були вихідці з країн з підвищеною терористичною загрозою. За даними слідства, учасниками міжрегіональної злочинної групи були мешканці Закарпатської, Київської та Чернівецької областей. Вони налагодили схему незаконного переправлення іноземців поза встановленими пунктами пропуску через ділянки зеленого кордону. Встановлено, що протиправна схема діяла із листопада минулого року. У ході досудового розслідування правоохоронці документували діяльність зловмисників і попередили 6 спроб зловмисників переправити через державний кордон України майже 20 іноземців. Деяких із нелегальних мігрантів уже депортовано з України. У межах кримінального провадження було проведено низку обшуків за місцями проживання фігурантів. Двом особам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України. Це організація нелегального переправлення осіб через державний кордон України. Вартість послуги з переміщення нелегалів становила від 3 до 6 тисяч доларів з людини.